до державного кордону. От ми пам'ятаємо, що в 2014 році, коли українські військові виходили до державного кордону, це було вкрай небезпечно з тої точки зору, що росіяни могли собі тоді дозволити обстрілювати з важкої артилерії українських прикордонників, українські підрозділи інші. А при цьому українські військові, принаймні в 2014 році, вони не могли, на жаль, масово відповідати на ці провокації росіян і обстрілювати російські підрозділи на території Росії. Зараз ситуація змінилася, і ми розуміємо, що є карт-бланш від військово-політичного керівництва навіть проти такі операції нищити ворога на території Росії. Ваша особиста позиція з цього приводу? Наскільки вихід на державний кордон, він має дійсно прикриватись далекобійною українською артилерією, щоб нищити отих військових російських, які можуть виконувати провокації в своїй території? Ну, в нас зараз такого немає поняття, як там кордон, і далі ми не йдемо, тому що ми знищуємо ворога, от, а не тримаємося там за якісь території. Тому я взагалі не виключаю, що, тобто, в разі потреби ми взагалі перейдемо на територію Білоруської області, щоб знищити їхні там тили, перерізати їм постачання чи тому подібне. То я взагалі не маю в цьому жодних сумнівів, що коли це рішення буде потребувати прийняття, воно буде прийнято. І ще, тобто, ну, зараз для нас це не кордон, це просто нова лінія фронту. От, тоді ми думали, що це кордон, і ми думали, що нас не будуть атакувати, і, звісно, вони просто брали нас і розстрілювали. Зараз цього не буде, тому що для нас це лінія фронту, відповідно, ми абсолютно очікуємо звідти якихось ударів. І, власне, ми, скажімо так, тоді, в 2014 році, попали в кищі, тому що з одного боку були сепаратисти, а з іншого боку була російська армія. Зараз цієї помилки ніхто не повторяє.